Привіт! Зараз хотів би зачепити тему інвойсів, а саме випадок, коли ви як приватний підприємець або ж ФОП працюєте напряму на закордонного замовника. Тобто це може бути якийсь фріланс чи тому подібне. В принципі, те, що я буду говорити далі, може підійти і для інших випадків, але я буду розглядати конкретний приклад інвойсу, який насилається іноземному замовнику, тому і хочу наголосити на цьому, що буду акцентувати увагу саме на даному випадку. Отже, що таке інвойс, для чого він потрібен, як правильно заповнити інвойс і багато іншого, говоримо про це далі. Інвойс або ж біл має такі українські синоніми, як рахунок, рахунок фактура чи накладна. Це документ, згідно з яким ви запитуєте оплату за роботи або послуги, які ви виконали для замовника. Це рахунок фактура при міжнародних платежах. Цей документ постачальник послуги відправляє покупцеві, замовнику. Навіщо виставляти інвойс? Підприємницька діяльність передбачається законом наявність первинних документів, що підтверджують та обґрунтовують оплату. Інвойс необхідний вам і вашому замовнику як документ для звітності, податкової та інших перелічених органів. При зарахуванні валютних платежів банк ретельно аналізує інвойси, щоб розуміти прозорість і законність підстав для отримання коштів. Виписувати рахунок – це визнана міжнародна практика. Це головний документ для оплати за роботи, послуги або товари, що найчастіше вбирає в себе функції акту виконаних робіт. Тобто там перелічені всі роботи, які ви робили, і суму, яку потрібно заплатити. Тому інвойс не менш важливий, ніж договір. Ви або ваш замовник можете бути чи не бути платниками ПДВ, англійською VAT, але інвойс потрібен в будь-якому випадку. Клієнт може запросити попередній інвойс. В міжнародній практиці відомий як проформа інвойс. Зазвичай інвойс і проформа інвойс ідентичні, але проформа інвойс ні до чого не зобов'язує, є попереднім документом. А основний інвойс, він ще має назву комерційний інвойс, це важливий платіжний документ. Загалом для обох видів рахунків вам підійде цей шаблон. Зараз на екрані ви бачите приклад інвойсу, який можна відправляти закордонному замовнику. Перед тим, як детальніше перейти до того, що тут є, хотів би загалом зазначити, що формат інвойса може бути, грубо кажучи, довільним. Тобто, якщо ви бачите, що в мене є такі секції тут, чи кольорова смужка, то це не означає, що так має бути у всіх. В основному, що потрібно дотримуватися, це те, щоб в інвойсі були зазначені дані ваші, як ФОПа, дані компанії чи іншої особи, на якій назначений даний інвойс, перелік робіт, суми і дати. Це таке основне, що потрібно мати будь-який інвойс, а далі формат того, як це написано, чи це є Word-документ, чи, допустимо, Excel, чи PDF, зазвичай роблять PDF-документи, але буває і інші формати. Так само про саму стилізацію, також вона може бути довільною. Тобто це може бути таблиці, просто перелік послуг і так далі. Тому прошу не прив'язуватись саме до того, як він виглядає, а більше до того, що тут вказано. І давайте перейдемо. Що в нас тут є? У нас є, перше, це номер інвойсу. Тут, чи в одному місці. Тобто ви нумеруєте інвойс для кожного окремого клієнта. Окремо можна звичайним ітеративним номером, наприклад, 1, 2, 3, 4 і так далі. Можна додати номер контракту і потім ще цифру. Наприклад, якщо у вас номер контракту 000 у даному випадку. І в кінці, допустимо, цифру номера інвойсу. Головне, щоб можна було зрозуміти, який за чим інвойс. Так само обов'язково ви вказуєте дату. Переважно дата інвойсу – це є дата останнього дня місяця. Зазвичай в кінці кожного місяця, останній день місяця, ви присилаєте цей документ своєму замовнику. Звичайно, якщо у вас обумовлені чи обговорені інші дати, ви вставляєте потрібну дату тут. Також due date, наприклад, це до якого числа потрібно цей інвойс оплатити. Можна це вказувати, можна не вказувати, залежить від ваших стосунків з замовником. Але якщо ви думаєте, що можуть бути проблеми з оплатою, то краще таке вказати. Якщо ж ви впевнені, що вам замовник все і так вчасно платить, то ці дані можна не вказувати. Також
загальна сума для оплати. Тут, що в мене в двох місцях це вказано. Загальна сума для оплати ваших послуг. Це без ПДВ. Якщо ви є платником ПДВ чи не є платником ПДВ, це просто от сума, яку ви мали би отримати до сплати податків. І нижче є така таблиця з описом усіх послуг, які ви надаєте, і ціну за них. Тобто, якщо це загальна сума, то це детальна розписка ваших робіт. Наприклад, за цей місяць ви робили 6 різних видів робіт. Тут же їх ви і описуєте, і також можете вказувати quantity, можете вказувати в днях, в годинах, зазначити це обов'язково тоді. Можете цього не вказувати. І, звичайно, там ціну за одну штуку, за одну годину, допустимо, і суму. Або ж просто одну суму. Це також є довільно, це не обов'язково. Можна вказати вид робіт і зразу конкретну суму. Вид робіт і конкретну суму без всяких оцих quantity і price. Що ж вказувати отут в дескрипшені? Тут має бути опис ваших послуг, тобто тих робіт, які ви робили, а згідно з кведами. Наприклад, ви є програміст, так? Надаєте послуги розробки програми забезпечення. Тобто тут ви мали б, допустимо, вказати квед комп'ютерне програмування. Наприклад, так? Тобто такий більш загальний квед. А тут, допустимо, якісь більш детальні, там розробка мобільних додатків, будь-які інші ще послуги, які мають інші кведи. І як же їх вказати? Їх потрібно вказати англійською мовою, відповідно до вашого кведу. Тобто грамотно перекласти. І щоб воно співпадало з кведом, наприклад. Комп'ютерне програмування це буде вказуватись як Software Development Services. То коли ви тут вказуєте Software Development Services, означаєте якусь суму, це буде розумітися так, як ви надаєте послуги з комп'ютерного програмування для податкової. Коли податкова захоче, допустимо, вас перевірити, чи ви дійсно здійснюєте послуги за своїми кведами, по своїй спеціальності як ФОП, вона може взяти цей інвойс і подивитися. І потрібно, щоб опис послуг, які ви надаєте, був правильний і співпадав з тими кведами, які ви мали на той момент, коли цей інвойс силали. І якщо ж тут вказаний якийсь довільний опис, чи взагалі вказано якісь сторонні кведи, тобто ви, допустимо, програміст, там якісь будівельні послуги, то ви можете потім мати проблеми, якщо це помітять. От якщо вирішить вас перевірити і побачить тоді зразу, що щось не то. Тому постарайтеся, щоб тут була заповнена грамотна інформація і робота, яку ви надаєте, вона була в межах ваших кведів. При тому, щоб це було англійською мовою, звичайно, якщо ви працюєте з іноземним замовником. Ми цю секцію основну розглянули. В секції, там де your name, звичайно, ви тут маєте вказати свої дані, тобто ваше ім'я, прізвище, адресу за реєстрації ФОПа, місто, код поштовий, то дані про себе як про ФОПа, не як про фізичну особу. Білту, звичайно, тут вказується також, аналогічно переписується з контракту. Назва компанії, адреса, ідентифікатор і тому подібне, чи назва людини, з якою ви працюєте за кордоном, також заповняється по аналогії. І, звичайно ж, в самому кінці, отут знизу, є дані для оплати. Допустимо, ви домовились отримувати все в доларах. Ви тут вказуєте, наприклад, отут є Приватбанк, Swift реквізити для оплати. Тобто IBAN якийсь ваш і дані банку, так само, як і своє ім'я. Відповідно, отримавши такий інвойс, клієнт зможе все, звичайно, перечитати, перевірити і надіслати зразу ж вам оплату по даному інвойсу. Зазвичай я роблю інвойс якійсь програмі типу Google Docs або Apple Pages і потім експортую в PDF, щоб це був ніби документ, який не потрібно змінювати, і висилаю клієнту поштою. Так досить просто створюється інвойс. І так, давайте підсумуємо. Правила при оформленні інвойсу, як я вже згадував,
обов'язкова інформація в двох словах: хто, кому, скільки, за що і коли повинен заплатити. Детальніше за кожним пунктом ми вже розібрали. І такі поради, яких помилок при оформленні інвойсу слід уникати. Поширена помилка – відкладати виставлення інвойсу на потім. Привчіть себе виставляти інвойс або в день надання послуг, або чітко обумовлені терміни. Тобто зазвичай це, як я згадував, останній день місяця, допустимо, в кожен такий раз, кожен місяць відправляєте інвойс чітко в кінці надання послуг по терміну. Далі. Не встановлювати терміни та умови оплати – помилка. Клієнт буде відкладати та в результати не заплатить зовсім. Звичайно, це випадок більше виключення, ніж правило, але треба бути обережним і краще вказувати обидві дати. І завжди чітко обговорити з клієнтом граничний термін оплати інвойсу. Коли відправили інвойс на оплату, категорично не можна його змінювати. Якщо знайшли помилку або змінили здані, узгодьте з клієнтом скасування попереднього інвойсу. Контролюйте оплату за кожним інвойсом. Неправильно надіслати рахунок на оплату та залишити це на совісті клієнта. Контролюйте та нагадуйте, інакше ризикуєте не отримати гроші. Неправильні дані та цифри в інвойсі можуть стати причиною його недійсності та приводом для відмови в оплаті. Або, щонайменш, неправильно оформлений інвойс значно ускладнить проведення платежу і збільшить терміни оплати. Не відправляйте інвойс способом, який зручний тільки вам. Узгодьте його з клієнтом. Це може бути Swift переказ, може бути SEPA, може бути якийсь інший тип переказу. Потрібно також враховувати думку клієнта. Не рекомендується робити двомовний документ, якщо це не обумовлено певними вимогами. Це ускладнює його перевірку і завірення. Приготуйте чернетку інвойсу заздалегідь. Будь-які незрозумілі моменти обговоріть з експертами, але не імпровізуйте. Тобто приготуйте собі шаблон, ви його будете зазвичай заповняти для будь-яких клієнтів, з якими ви працюєте, і потім розсилати всім. Обов'язково зберігайте інвойси. Тобто всі інвойси, які ви надсилали, завжди зберігайте в себе в електронному вигляді чи паперовому, звичайно, бажано в електронному, бо його можна потім завжди роздрукувати. І наостанок. Вже заповнили зразок інвойсу? Добре. А тепер ще раз його перевірте.